ще 1 грудня у Миколаєві відкрилася фотовиставка «Наші». В експозиції представлені кілька сотень світлин, які учасники АТО зробили безпосередньо на фронті. Подія викликала неабиякий інтерес у містян і особливо у молоді. У виставковій залі постійно є відвідувачі, а в ролі екскурсоводів виступають герої світлин. Певної години очікували на екскурсію один навчальний заклад, а несподівано, окрім студентів коледжу економіки та харчових технологій, завітали ще й студенти морського ліцею. Жваво обговорювали все, що побачили на фотографіях. Більшість дітей погано уявляли собі, яким може бути життя захисників України на Сході, які емоції панують там. Мне понравилось то, что они очень оптимистичные на фотографиях, то есть они улыбались, где-то нет, а где-то да. То есть, ну, при таких условиях они все равно оставались жизнерадостными. Цього разу в ролі екскурсовода виступив Олександр Черніков, позивний «Байкал», а в мирному житті – заступник голови спілки військовослужбовців. На стендах його фото зроблені ще на початку конфлікту – весна-літо 2014-го. Волноваха, Ізюм, Ямпіль, Красний Лиман, Слов'янськ – численні переїзди та наслідки боїв Олександр фіксував на телефон. Він відібрав набагато більше колоритних знімків. Втім, в експозицію все не потрапило. Це не постановочні кадри, а випадково спіймані моменти. Ходишь там на телефон где-то, что-то увидел кого-то, класнул на телефон, как застал, класнул на фотоаппараты, мыльнички там были у ребят, брали. И именно быт, жизнь, бои. Студентам під час екскурсії Олександр розповідав багато, але не все, що міг би. Є моменти, про які дітям краще не знати. Так само цікаві епізоди фіксував і Володимир Семишкін. Один з учасників битви за Донецький аеропорт. Свої фото для виставки відбирав за кількома критеріями. Два параметри – красиво і з історії. Ну, от, допустимо, це дуже позитивна фотографія, коли я Женьку з Олегом сфотографував у старому терміналі. Ну, ротація закінчилася, ми вечором повинні були вже все мінятися і їхати додому. Так, попереду був ще неймовірно важкий вихід з аеропорту. Втім, радощі від близької відпустки і можливості поїхати додому це не зіпсувало. Момент дійсно вартий того, щоб бути зафіксованим на фото. Таких моментів – радісних, буденних, сумних і навіть трагічних – організатор виставки Тетяна Жарінова передивилася тисячі. Для експозиції відібрала лише кілька сотень. Прошло через мои руки и глаза, в буквальном смысле, более 2000 фотографий, много гигабайт видео. И на выставку попало около 1500, потому что чисто физически мы не могли уже разместить больше, даже при всем желании. Просто даже не успевали разгрести, что это. Многие фотографии из разных источников сходились в одну историю. И здесь мы пытаемся рассказать это. Миколаїв відгукнувся на ініціативу директора тепловозоремонтного заводу В'ячеслава Сімченка, втілену Тетяною Жаріновою та хлопцями-учасниками бойових дій. Соціальні мережі заповнені фото з відкриття виставки «Наші». І сама Тетяна, і герої світлин, коли не зайняті на службі, залюбки проводять екскурсії для молоді. Хто, як не військові, краще знають глибину історії, які приховалися за маленькими, часто випадково зробленими знімками. Марія Савицька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.